В Умані презентували книгу «Щоденники українського селянина Петра Федоровича Курінного. 1919 рік». Як розповіла упорядниця видання Валентина Піскун, в книзі наведені не лише записи із щоденника Петра Курінного, а й його біографія, яку ретельно дослідили та перевірили спеціально для цього видання. Наприклад, з'ясували, що Петро Федорович не закінчував Київського університету, а усі свої знання отримав за рахунок самоосвіти. Сторіччя Української революції – воно до певної міри стимулювало дослідження саме революційного періоду 17-го, 21-го, 23-го років. І актуалізація цього має велике значення на сьогоднішній день. У цій книзі ми запропонували два щоденники Курінного, номер 21 і номер 22, за 1919 рік. Я, як історик, вважаю, що 1919 рік в період Української революції – це був вирішальний рік в тому, куди і як буде розвиватися в подальшому Україна. І ось оцей переломний період, як не можна, мабуть, детальніше, описано пощоденно у щоденниках Курінного. За цей час, із 18 березня, які щоденники розпочинаються 18 березня, і до 20 грудня 19-го року, він щоденно записував, які події відбувалися в Умані. А плюс він, як людина, яка цікавилася тим всім, що робиться довкола, то він ще і записував, часто робив вирізки, виписки із подій, які робилися, які діялись поза межами Умані, а не на такому локальному, а на загальнодержавному рівні. Це дає можливість побачити те, що ми називаємо в історії множинність досвідів історичних. Не один досвід якоїсь однієї конкретної людини, а множинність досвідів, які були у період Української революції. І це до певної міри показує, от на рівні локальному, він описує, влада змінювалась 9 разів. За 19-й рік влада в Умані змінювалася 9 разів. І ось на його щоденниках можна простежити тенденцію ставлення населення до цього процесу, до цих процесів зміни влади, ставлення до різних форм влади, які приходили. На сторінках своїх щоденників інакший термін, як російські більшовики, він не вживає. От у нього поняття з більшовиками, встановленням так званої радянської влади, йде поняття російські більшовики. І ми рефреном таким звучить по всьому щоденнику, в який спосіб ці російські більшовики захоплювали владу на території України. До певної міри в нього виник пієтет до, на певному етапі до можливостей монархічного руху в Росії налагодити якийсь порядок. І коли прийшли війська Денікіна, він зрозумів, що цього порядку апріорі не може бути. Чому? Український банк закривають, українську гімназію закривають. І він там наводить, ну знаєте, суперовий такий факт, що помер один чоловік, і на його могилі інший виголосив українською мовою промову. На наступний день його денікінці заарештували за те, що він говорив українською мовою на могилі померлого товариша. Тому він і в цьому не бачить перспективи у монархічному розвитку і підтримці українцями монархічної влади в Росії. Ну і нарешті ми можемо побачити, як він описує повстанський рух, себто Махновський повстанський рух, бо територія Уманщини і аж туди до Кіровоградщини протягується. Це на той час діяльність Махновського руху, діяльність повстанців різноманітних. Він дуже з великою негацією ставиться до людей, які попирають приватну власність. Для нього приватна власність – це було недоторкане. Це зароблене людиною, це людина здобула там непосильною працею, і це має бути непорушне. І коли йдуть грабунки майна, він засуджує це. Ну і нарешті його ставлення до української влади. Воно виражається, напевне, у такому
вжитому ним термінові петлюровська влада. Петлюровська влада як така. Ну, є дві такі фрази, які я можу зацитувати вам. Це за 2 січня 2019 року цитата про те, що він пішов до магазину, в магазин завезли книги Шевченка. Книги Шевченка коштує 12 рублів, пише, і к нему прикладывается портрет нашого атамана, героя Симона Петлюри. І далі уже восени 1919 року він пише, що петлюровці – це була єдина армія, яка не грабувала, за все платила гроші. Тобто за все, що вони брали – фураж, майно, там коней використовували – вони за все платили гроші. І показує, з яким пієтетом Умань зустрічала армію Симона Петлюри, як вони очікували, що Петлюра зайде в Умань. На превеликий жаль, тоді, коли всі приготувалися в центрі міста зустрічати його, він не зміг приїхати, бо в Христинівці затримали його. Але наскільки це було відношення до української влади, хоча щоденники написані російською мовою. Він був бюрократом російської системи, вихований в російській системі дійсності. Але от по цьому ми можемо визначити ставлення його до різних влад, які змінювалися у Умані. Ну і нарешті ще хочу сказати одне дуже цікаве. За 19-й рік цей чоловік прочитав понад 18 книжок різних авторів. От він там пише, що день був тяжкий, складний, прийшов додому, читаю сочинення Андрія Печерського. Він прочитав Шеляра Михайлова, Чехова, Станюковича, Андріана Кащенка. Читаю Михайла Сергійовича Грушевського «Очерк історії українського народу». Ну, це не художня книжка, але от читацькі інтереси у нього були доволі різноманітні. Ну і ще дуже полюбляв пресу. Преса для нього це було все, але він, на відміну від багатьох інших людей, він з критичністю відносився до тієї інформації, яку отримував із преси. Він її перевіряв і навіть у своїх щоденниках писав «Слухи не підтвердились». Коли там якась подія відбувалася, слухи не підтвердились. Плюс ще дуже цікава така річ. Він часто зазначає, що преса перебріхує, тобто придумує. Багато в нього таких рефлексій іде про міжнаціональні стосунки, стосунки між українцями і євреями. Він засуджує те, коли трудящого єврея виселили із свого будинку, він засуджує це, бо пише, що цей єврей, я його дуже добре знаю, що він заробив це все майно своїми руками і так далі. Засуджував, скажімо, єврейські погроми, особливо те, що стосується містечка Дубова, наприклад, коли в 19-му році відбулись єврейські погроми у містечку Дубові, він теж це засуджує. Але водночас там пише, що ці люди так само не просто якось підігравали тій більшовицькій владі. Він пише весь час, що, ну от, наприклад, така фраза дуже цікава, як тільки зайшли українські війська у Умань, всі газети зразу стали українськими, хоча до цього вони працювали на більшовиків. Ну, тобто, от на побутовому рівні його розуміння тих процесів, які відбувалися, вони дуже добре відзеркалюють те суспільство початку 20-го століття. Але хочу сказати, що ще багато того, що в нього написано, ми можемо навіть переносити на день сьогоднішній його роздуми з приводу того, як відбувалися події, що відбувалося в той чи інший час. Тому я вважаю, що ці щоденники їх не тільки варто публікувати, варто читати, коментувати ті події, які там у нього описані. Ну, а ще, на мій погляд, дуже важливим було би пам'ять про таку людину,
закарбувати в якихось інших речах. Скажімо, на першому Уманському, на будинку першого ощадно-позичкового товариства, я би вважала, що обов'язково має бути висіти дошка, де вказано було б, що це за будинок, хто його купив свій час, що там в ньому було. Обов'язково пам'ятні місця із родиною корінних якось має бути увічнено у Умані. Над опрацюванням щоденників працювали четверо науковців – упорядники Валентина Піскун та директор діаспора Умань Владислав Давидюк. Співробітниці Інституту української археології та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України Тетяна Котенко та Інна Яворівська. Робота велась майже 3,5 роки. Петро Федорович Курінний – житель Уманського Івангородського передмістя, селянин, мировий посередник, особистий почесний громадянин Умані. Впродовж майже 30 років вів щоденні записи про події у своєму житті.